Здолбунівчанка Тетяна Остапчук тренується метати спис на стадіоні у Рівному. Вона – чемпіонка світу з легкої атлетики в метанні списа в категорії «Мастерс». Розповідає, аби показати хороший результат, потрібно добре володіти технікою. Спис потрібно тримати вище голови. Наконечник обов'язково має бути на рівні ока, десь отак от на рівні голови. Ось положення, з якого можна щось уже розпочинати. Потрібно добре прогрузити праву ногу і виштовхнути з неї, адже від цього теж буде залежати дальність польоту. Легкою атлетикою Тетяна почала займатися у 14 років. У 20 років жінка замість спорту обрала сім'ю та виховання сина. У спорт, каже, вирішила повернутися випадково. Син мій теж почав займатися легкою атлетикою. І саме на ось тут в Рівному на секторах були обласні змагання. Син пробував себе теж у метанні спису. Я вирішила скласти йому просто компанію. Ну, думаю, це якби прикольно буде, коли мама і син виступають в одному секторі. Випадково дізналася про ветеранський рух, про такі змагання, що вони мають місце бути як в Україні, так і на міжнародному рівні, і спробувала себе вже в категорії «Мастерс». Після 15-річної перерви у професійному спорті перший чемпіонат України в категорії «Мастерс», в якому взяла участь Тетяна, закінчився травмою. Це було 5 років тому. Метала, перша спроба – все добре, друга спроба – все добре, третя спроба – на жаль, в фінальному зусиллі я бачу, як у мене вилітає коліно, повертається назад, і я розумію, що я його досить серйозно травмувала. Той момент, який стався, я не скажу, що я про нього шкодую. Я багато чого зрозуміла, моє життя зараз стало іншим, я ціную кожен крок. Протягом 3 місяців після травми не могла вийти далі кімнати і більшість часу лежала, розповідає жінка. На відновлення, зазначає, пішов майже рік. Тоді Тетяна вирішила знову повернутися до змагань. Я ж вправи роблю, ніжка, здається, потрошку ходить. Йду на чергове обстеження до лікаря, щоб побачити, в якому стані моє коліно. Кажу, там в нас змагання є. От, що б ви сказали, на якому етапі моє відновлення? На що лікар такі зробив великі очі, які змагання? Паді Тетяно, ви про що говорите? То говорю, можна мені на змагання? Він, ні, ще треба працювати. Добре, кажу, пане лікарю, я вам відзвітую, як мене пройшли змагання. Ну, якось так тоді я вибрала Кубок України. За цей рік Тетяна Остапчук виборола срібло на чемпіонаті Європи з легкої атлетики з метання списа, а з золотом повернулася з Кубка України з метань та перемогла на чемпіонаті світу у категорії «Мастерс». Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.